Катерина Стрілецька – методист з вокально-хорового жанру Миколаївського обласного центру народної творчості, заслужений працівник культури України, куратор обласного проєкту «На Покрова». Мріє заснувати нові проєкти міжнародного і всеукраїнського рівня, які б прославляли культуру та традиції Миколаївщини. Полюбляє співати українські народні пісні та пише вірші. Наталія Лисогор – керівник народного вокального ансамблю «Хороше настроєння» Миколаївського районного будинку культури. Учасниця обласного свята «На Покрова». Мріє про створення дитячого театру пісні. Полюбляє камерну музику і співати сучасні академічні твори. Також подобається подорожувати. Це надихає її на творчість. Так, ми вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку. А одразу хочемо зазначити трошечки за цю дату, 14 жовтня. А, друзі, 14 жовтня – це не просто, це не день хлопчиків, це день саме чоловіків, це день жінок, які захищають нашу країну. А, ну, ось, тому що, в принципі, наше ось місто, наприклад, воно живе більш-менш у такому, скажімо так, у стані спокою та миру, правильно? Ну так, 14 жовтня, друзі, це день захисника України, і цю дату обрано неспроста. Про неї ми поспілкуємося детальніше вже безпосередньо з нашими гостями. А, отже, ми знаємо, що 14 жовтня відзначається давнє релігійне свято, яке було для козаків, ну, дуже особливим. Звичайно, 14 жовтня – це вважається День Покрови, День Святої Богородиці, яка захищала українських козаків. І це стало вже триєдиним святом, тому що це і День Покрови, і День українського козацтва, і День захисників України. І в зв'язку з цим наш обласний центр народної творчості робить таке традиційне свято у Каштановому сквері, який називається «На Покрова». Ну і вважається «На Покрова» ще не тільки таким цим, як я сказала, святом, а і пора весіль. Тому що наступає осінь, вже закінчується всі Святої Богородиці, закінчуються польові роботи, і, звичайно, йдуть такий цикл весіль. Вже можна робити і весілля, і вечорниці, тобто створюються сім'ї українські. Це така традиція, і ми її вшановуємо, і відтворюємо це все в наших пісенних творах, у наших народній творчості, в наших пісенних мистецтвах. А розкажіть детальніше за ваш проєкт. Ми так зрозуміли, що він буде не вперше в Миколаєві. Звичайно, він проводиться традиційно. Як я вже сказала, з 2014 року. Тобто вам цього року такий маленький ювілейчик, 5 рочків. Так, 5 рочків. Нам вже ми можемо вже ходити і дивитися, і розмовляти. Тому це свято, воно проходить і в Каштановому сквері за участю всіх обласних наших вокальних хорових колективів, духових колективів, інструментальних, хореографічних і, звичайно, за великою кількістю наших майстрів народної творчості. Тобто це свято в нас складається із двох частин. Одне, як мистецьке, іде і це пісні, танці, як ми кажемо, жанри мистецькі. І друга частина – це в нас іде з майстрів, містечко майстрів, яке, як я вже сказала, десь буде більше 100 майстрів. Це з Миколаївської області. Це свято обласне. Тому ретельно ми готувалися до цього свята вже за рік. І вже знали, які в нас будуть колективи, знали, які в нас будуть майстри, які будуть у нас це містечко, як воно буде заоформлене, це будуть фотозони, це будуть у нас національні кухні, це будуть у нас майстри-класи проходити. Це дуже буде цікава українська національна кухня. І я думаю, що кожен мешканець, який прийде на це свято, він сподобає собі все те, що йому до смаку. А як ви вважаєте, для кого цей захід буде цікавий? Я думаю, що він розрахований на всі вікові категорії, тому що це буде як і для дітей, для дорослих середнього віку. Кожен знайде собі те, що йому сподобається. Так і розрахований і концерт наш святковий, він також буде і складений із дітей, і середнє покоління буде, і доросле. Тобто все, що можна передбачити у цьому святі, ми передбачили.
Так, ми знаємо, що пані Наталія – учасниця цього проєкту. А що саме ви будете показувати? Розкажіть, так, чим ви зацікавите наших миколаївців? У нас колектив вийде на це свято у складі жіночому. І ми будемо співати пісню «Пшеничне перевесло» та «Два перстені». Ну, пшеничне перевесло, ми всі знаємо, що без перевесла і віник розсиплеться. Тобто це символіка родини, яка пов'язана, і люди, які вирушають у дорогу, роблять якісь справи, потім вони вертаються у родину і надихають один одного і зустрічаються. Тому на Покрова оце свято, це родинне свято. І по ми суті, хотіли... пісня як оберіг сім'ї, правильно так, виступає? Так, це оберіг сім'ї, але ж у доброму, гарному настрої вона виконується, така більш жвава. Нетужлива пісня, так? Так, нетужлива. Так. А її обов'язково виконують ось декілька людей в колективі, правильно? Чи все ж таки можна її виконати, наприклад, акапельно та сольно? Ця пісня, я не просто так запитую. Ця пісня була створена для сольного виконання. Білозір. Так, Білозір. І її виконала Оксана Білозір. А потім вже можна робити обробки сучасні і розкладати на декілька голосів, або акапелла виконувати, як вже, або з вокально-інструментальним ансамблем складу. Тобто це вже творчі такі. А чи виконували ви цю пісню колись акапельно? Акапельно, ні, на жаль, не виконували. А вам потрібно для цього розігрітися, чи у наших глядачів та слухачів є нагода вас трошечки послухати? Було б дуже цікаво. Що ви нам скажете? Я можу заспівати куплет. Так. Було б дуже чудово. Давайте. Ой, три вишні, три розлоги зронять білий цвіт. На порозі батька й неньки розійдуться три дороги у широкий світ. Три дороги до ріженьки, кликну свисну вороного. Час мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня. Вийди в гості мене, все щаслива рідня, вся моя рідня. Трошки, вибачте, забула, такий каламбурчик зробила. Слава, дуже класно, знаєте, хотів так само ось вам трошечки підігравати. А чому? Знаєте, у нас щосуботи є музична програма, і ми доволі часто запрошуємо музикантів, і в мене ось є такий показник, якщо в мене ось волосся на руках дибки стає, значить мені подобається. Мурахи пішли, то значить все. Антена працює, моя так А чому не зробили? Тому що думаю, боже, зараз зробимо, а не в так, і щось зіпсуємо, просто не хотілося проривати. Щось осучаснимо ще. А як ви вважаєте, подібні заходи, вони допомагають зберегти українські традиції? І чи є у нас зараз взагалі в Україні проблема з цим? І збереженням традицій? Наприклад, я чула думки, що дійсно ось є проблема, оскільки зараз йде відродження. Тому що якби не було відродження, то не було проблем. Звичайно, правильно? Я хочу сказати, це і заплановані такі заходи, щоб на розвиток збереження і відродження таких наших українських традицій, збереження нашої української пісні, це і нематеріальної спадщини, і народного мистецтва. Тому в нас дуже багато заходів. Одне із них – оце Покрова було. Нещодавно пісні наших батьків, які і вшановували батьки, які пісні, які співали наші батьки. І потім троїсті музики, у нас такі огляди, які зберігають народну творчість, які музичне мистецтво. Тобто, особливо, коли оці заходи спрямовані на передачу нашого молодого покоління, щоб миколаївське покоління взяли ті надбання, які були століттями закладені. І тому у нас в центрі є такий навіть відділ, як на матеріальної спадщини українські. І тому наші досліджують оці витоки нашого прибузького краю, нашої української традиції. І це така, видаються книжки, видається література, яка буде потім зберігатися і передаватися нашим, вам, молодим. Ну, знаєте, ми якраз не просто запитали, тому що зараз, якщо тобі сподобалося яка
пісня, ти за допомогою якогось додатку її знайшов або просто взяв за гуглих і все, ти бачиш ці слова, ти можеш її заспівати, якщо в тебе є бажання. А раніше, щоб пісню виконати, її спочатку потрібно, щоб тебе, наприклад, навчила там мама там свою доньку і отак ось передавати. Так. Це були сімейні традиції вже, так. Передавалася від родини, тому що, до речі, в нас є такий обласний огляд колективу родинної творчості родини Суперечки. І там якраз Наталія Валеріївна і колектив брав участь у цьому, зайняли вони тоді перше місце. От, і там передаються ці пісні, зберігаються, досліджуються. Нас, на жаль, у нас в Миколаївській області немає такої багатої кількості колективів фольклорних, як автентичних, які, як кажуть, побутові пісні, які йдуть із джерел з тих. Ну, люди вимирають, дійсно, мало передавалося, якось не досліджувалося, але зараз піднімається цей великий пласт цієї роботи і нотується, починається, переводиться на ноти, от і в такому аудіовідтворенні, відео, і це буде така у нас архів достатній у Миколаївській, у нас у Центрі народної творчості. А є що назбирати, так? Є що збирати. Ви знаєте, зараз проходить огляд етнотрадицій по регіонам нашим, і досить цікаві моменти є якраз іменно етнотрадиції. І що кажуть, що у нас нічого немає, навколо нас дуже великий пласт оцих традицій. Потрібно просто казати, що ви дуже і дуже погано шукали, якщо нічого не знайшли. Да, а зараз піднеслося на такий великий ступінь цих досліджень, і в нас науковці досліджують ці наші традиції, наші якраз Миколаївщини. Я думаю, що це буде розвиток і таке надбання велике в нас. Ну, Миколаївщина – це такий, мені здається, як перетин усіх культур, які були, проходили, скажімо так, повз Україну, які були в Україні. Так, це і трипільська культура, і слов'янська, звісно ж. А, що ж, давайте наостанок нагадаємо, де і коли миколаївці можуть долучитися і допомогти якось і вивчити, і самому собі вивчити, трошки дізнатися до миколаївських традицій, культурних власне, традицій. Так? 14 жовтня в 12 годин в Каштановому сквері відбудеться обласне свято на Покрова. Так що ми будемо раді бачити всіх наших мешканців Миколаєва на цьому святі.